Одеські дерева планують нанести на віртуальну карту до кінця 2022 року. Про це повідомили в муніципальному департаменті міського господарства. Більш ніж 10 тисяч дерев Одеси вже нанесли на інтерактивну карту, створену рік тому. Зараз чиновники доручили ЖКСам і керівним компаніям провести інвентаризацію всіх зелених насаджень, розташованих у дворах і на прибудинкових територіях, а після її завершення зайнятися вмістом виявлених дерев і кущів. Нагадаємо, що ще на початку липня в мерії говорили про труднощі з визначенням балансу утримувачів усіх зелених насаджень.